У Мукачеві вода почала виходити на береги. За добу зранку вівторка до середи рівень води в річці Латориця в межах міста зріс із 281 до 387 сантиметрів. Про це свідчать дані автоматизованої гідрологічної станції басейнового управління водних ресурсів річки Тиса у Мукачеві. Перший ступінь захисту передбачається при рівні води 450 сантиметрів. Протягом доби у Мукачеві зафіксований підйом рівнів води у річці Латориці на більше ніж метр. Загрози підтопленню поки немає, все ж внаслідок інтенсивних опадів, а відтак підтоплення лівого берегу річки Латориці тимчасово обмежено. Подачу води із водозабору Чинодієва. До 14 грудня ймовірний вихід Латориці на заплаву, як повідомляє Закарпатський обласний центр з гідрометеорології. Протягом наступної доби рівень води в річках Закарпаття підвищиться від півметра до 130 сантиметрів.